Уже цими вихідними дніпряни відзначатимуть черговий день народження нашого міста. Програма заходів дуже насичена, побувати всюди просто нереально. Але кожний зможе обрати за своїми вподобаннями, чим зайнятися в ці святкові дні. Про детальний план заходів розкаже гість нашої студії, начальник управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Євген Хорошилов. Доброго вечора нашому гостю. Доброго вечора. Я знаю, що вперше буде якась карнавальна хода із назвою «I love Дніпро». Це вперше під час святкових заходів таке відбудеться. Розповідайте, що це дійсно, таке. Які костюми там? Дніпро святкує свою чергову річницю. «I love Дніпро» – це не тільки назва цієї ходи, це назва всього свята. Саме такий девіз ми вирішили використовувати. Ідеологія проста. Якщо ти дійсно любиш своє місто, якщо ти справжній дніпрянин, виходь і святкуй разом з усіма. Є практично на будь-який смак пропонуються заходи. Від дитячих до заходів для людей, які мають вже поважний вік. Стартує все традиційно о 10-й ранку біля пам'ятника поля, урочистим відкриттям свята. Далі заплановано дуже цікавий захід на площі Героїв Майдану. Це теж вперше відбудеться битва хорів. До нас з'їжджаються дуже титуловані хори не тільки з нашої області, а й з Києва. Буде спеціальний ансамбль Збройних сил України. Будуть гості з Харкова. А далі об 11:30, саме той захід, про який ви вже зазначали, вперше у Дніпрі буде святкова хода «I love Дніпро». Вже на сьогодні ми маємо понад 7 тисяч заявок на участь. Це і творчі колективи, і спортивні, і підприємства, і громадські рухи, і всі пересічні громадяни, які виявили бажання встати в одну колону, презентувати себе, разом відзначити День міста. Старт об 11:30 з площі Героїв Майдану, з серця нашого міста. Далі рухаємось проспектом Дмитра Яворницького до вулиці Воскресенська. Далі повертаємо на Січеславську набережну та завершуємо все грандіозним флешмобом. Будуть побудовані літери з людей, літери «I love Дніпро» на фестивальному причалі. На фестивальному причалі таким чином скінчиться дійсно грандіозне масове дійство, якого Дніпро ще не бачив. Це мають знімати якось зверху, звичайно, так? Звичайно, будуть спеціальні засоби для зйомки застосовані, будуть багато вже акредитовано репортерів. Тож дійсно я запрошую всіх містян, доєднуйтесь, долучайтесь, приходьте до нас. Приймайте, беріть участь у ході і дійсно святкуємо разом. Багато заходів. Головний майданчик – це фестивальний причал. Ввечері будуть вітати з Днем міста нас відомий український кумир молоді Алексєєв та Вєрка Сердючка. Велика сцена буде розташована на Театральному бульварі. Там відомий гурт для тих, хто трішечки має поважний вік, вже дуже відома була група в 80-ті гурт «Арабески». А караоке на Майдані... Дійсно, там справді там бабусі вже мають бути, так? Ну, вони ще дуже-дуже-дуже в гарній формі, і ті композиції, які були у всіх, так би мовити, на слуху 80-ті, вони готові їх знову... Ну, то ті, не двійники ніякі, ті самі, справжні, ті самі. Так? Справжній Ігор Кондратюк о 17-й проведе своє караоке на Майдані, на майданчику біля цирку. Традиційні заходи. В п'яте вже відбудеться міжнародний фестиваль піскової анімації «Прикосновення». І вперше на цьому фестивалі виступить кращий молодіжний симфонічний оркестр з Харкова «Віртуози Слобожанщини». Саме він буде супроводжувати оце дійство, піскове дійство, яке відбуватися буде цілий день на майданчику біля ресторану «Горець» на Січеславській набережній. Парад оркестрів цього року дуже-дуже підсилився.
Цей захід пройде протягом дня на майданчику біля готелю «Дніпропетровськ». Краще військові оркестри в нас у гостях. Військовий оркестр Державної служби спеціального зв'язку з Чернігова. Військовий оркестр, головний військовий оркестр Військово-морських сил з Миколаєва. Наші гості з інших міст, тож заходьте, ми дуже раді вам, вас будемо там бачити. Рок-фестиваль вп'яте, Дніпро-рок, і спеціальний гість Табула Раса в парку Сагайдак о 20-й. Це колишній парк імені Воронцова. Великий етнофест, Самар-Дніпро-фест на території селища Шевченка в Самарському районі, території Новобогородицької фортеці. Там гурт «Антитіла», там брати Капранови на літературній сцені, там «Коронація слова», великий літературний конкурс. Ще багато, безліч всього, ви вірно сказали, охопити буде дуже важко. Великий гастрономічний фестиваль на набережній, поблизу фестивального причала «Дніпро Food Fest» з гастрономічними рекордами, з найбільшим подарунком з цукерок, з чіпсів у нас розповідали. Самий великий чіпс і таке інше. Приходьте, святкуйте. I love Дніпро. Девіз цього дня міста. Якщо ти справжній дніпрян, якщо ти дійсно любиш своє місто, ми чекаємо тебе у місті на святкових майданчиках. Ну, я коли це перераховувала, бо в мене є суфлер, а у вас нема. Ви це на пам'ять всі вивчали? Як ви цю програму знаєте? Підготовка Дня міста триває вже багато, достатньо багато часу. Це головний захід, це екзамен для справжніх дніпровців, тому ми вміємо робити свята, і повірте, День міста 2017 у Дніпрі буде незабувальним. Ну, я так розумію, що багато грошей потратили на гонорари артистам, якщо такі відомі будуть, навіть арабески, я не знаю, наскільки це дорого. А буде фейерверк чи ні? Зекономили, мабуть, так? Фейерверк з певних причин в нас не проводиться вже декілька років. Є відповідне рішення виконавчого комітету міської ради, але ж заплановане дуже яскраве вогняне шоу, яке відбудеться, починаючи з 22-ї години, на фестивальному причалі поблизу шару, от на тому майданчику. Це, повірте, я переглядав попередні карти, кадри того, що планується, це буде теж достатньо солідне і достатньо, ну, будемо казати, яскраво. Тож я запрошую всіх одразу після виступу зірок на фестивальному причалі, чекаємо на грандіозне вогняне шоу. Це буде така яскрава крапка нашого Дня міста 9 вересня 2017. Ви маєте сказати про гроші. Це все бюджетні гроші або якісь, я не знаю, інвестори, меценати, подарунки місту, можливо, хтось робив. Ну, дуже багато запитань з цього приводу. Безліч заходів. Я думаю, що є там і бюджетні кошти, і меценатські, і спонсорські. Дуже великий інтерес проявили і бізнесмени, і небайдужі городяни. Я думаю, що казати про бюджети доцільно буде після проведення заходу. Головне, щоб все, що ми запланували, все відбулося. Щоб все відбулося безопасно, безпечно, щоб все відбулося по графіку, щоб дійсно дніпряни вийшли і відсвяткували. І нічого не завадило їм це зробити. Ну, я від себе хочу додати. Я пам'ятаю, ви колись були в нашій студії, ми обговорювали події у місті культурні і говорили про те, що в нас немає квіткового фестивалю. Я не знаю, чи то мене почули, але цього року квітковий фестиваль почули, буде. Дійсно, вас почули. Я одразу після ефіру в певних колах обговорював це питання. Вперше після великої перерви ми маємо фестиваль «Дніпро Flower Fest», який відбудеться в парку імені Шевченка, поблизу колонади. Ну, ми так досить стримано говоримо про цей перший фестиваль. Ну, це перший, це спроба, тобто я розумію, що я маю надію, що він відбудеться, маю надію, що він стане традиційним. Ми відродимо ті традиції фестивалів квітів, які місто має мало. Тобто я вважаю, що і достатній інтерес з боку глядачів під час проведення цього заходу буде, ну, на користь цього, на користь цієї дійсно непересічної події, і теж
на майбутнє, я от кажу, там, п'ятий фестиваль «Дніпророк», другий фестиваль «Самар Дніпрофест», і так будемо казати, вже традиційна візитівка Дня міста, одна із, це фестиваль квітів. Mm-hmm. Тож, ще раз наголошую, «Дніпро Флауер Фест», фестиваль квітів, будемо так казати, колонада, театр, вибачте, парк Шевченка, 9 вересня 2017 року, День міста «I love Дніпро». Звісно, ваша тема культура, але ж не можу не спитати про безпеку і про санітарні умови. Людей буде дуже багато у місті. Чи опікувались цим питанням? Питанням опікувались. Пророблена дуже детальна схема стосовно перекриття руху, окрема прес-конференція запланована керівників відповідних департаментів, і детальна ця інформація буде дуже широко висловлена в СМІ щодо перекриття руху, об'їзних маршрутів транспорту і таке інше. Детально пророблена схема безпеки проведення цього масштабного заходу. Сьогодні ще пройшла велика нарада у мера міста. Дійсно, всі служби, включаючи комунальні, готові до проведення свята, я можу вас в цьому запевнити. І сміття потім прибирати? Звичайно, є схема розташування і біотуалетів, і сміттєвих баків додаткових. Повірте, ми відпрацювали це питання і маємо надію на відповідне відношення і городян, і місто буде охайним, прибраним вже одразу після закінчення всіх святкових заходів. Ну, давайте ще раз, такі великі концертні майданчики будуть на фестивальному, де ще? У парку? Фестивальний причал. На набережні ще розташовано три великі сцени. Це сцена гастрономічного фестивалю «Дніпро Food Fest», сцена фестивалю «Прикосновення» поблизу Горця, і сцена розташована навпроти готелю «Дніпропетровськ», парад оркестрів. Сценічний майданчик біля цирку, співаємо разом з Ігорем Кондратюком караоке. Сценічний майданчик великий, гурт «Арабєскі». А до того ще теж цікава програма – театри міста, театр «Ляльок», театр «Віруйма», український музично-драматичний театр імені Шевченка з великою програмою. Цей майданчик на театральному бульвару поблизу театру Шевченка. І великий сценічний майданчик в нас на вулиці, площі Героїв Майдану. Тут парад оркестрів, тут битва хорів, тут великий сводний оркестр у 150 осіб покаже велике дефіле, великий сводний оркестр військових. І саме тут стартує хода «I love Дніпро» об 11:30. Усі співатимуть і танцюватимуть. Звичайно, ну, запрошуйте. Маємо таку надію. Запрошуйте. Якщо ти справжній дніпрянин, якщо є гості нашого міста, які запланували провести цей уікенд в Дніпрі, давайте доведемо, що Дніпро – найкраще місто на землі. «I love Дніпро», День міста, приходьмо, святкуємо разом. 9 вересня, ми чекаємо на вас, зробимо разом це свято незабутнє. Ну і 10-го також. 10-го є окремі заходи, звичайно, чекаємо. Вже, мабуть, не так багато буде людей, але ж свято закінчується, якщо дійсно буде точним і коректним, 10 вересня. Ще є заходи. Дякую вам за візит. Я сподіваюся, що все пройде добре і без ексцесів. Звичайно, ми на це сподіваємося. Ще раз дякую нашому гостю, начальнику управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Євген Хорошилов. Говорили про заходи на святкування Дня міста, які відбудуться 9-10 вересня, тобто цими вихідними у Дніпрі.